Куди сходити у Києві з дітьми, але так, щоб і дорослим було цікаво? Якщо ви шукаєте саме таке місце, тоді вам варто відвідати Мініленд. Це гігантський залізничний макет, який відтворює реальні українські будівлі та природні об'єкти у мініатюрі. Кам'яний віадук із Ворохти, Олеський замок, Трипільська електростанція, Івано-Франківський вокзал – це лише маленька частина макету. Його справжня суть у деталях, адже він буяє життя. Подивіться на цих закоханих, які влаштували собі романтичний вечір на даху будинку. Тут бабуся дивиться телевізор, а в цей час у когось на балконі відпочиває кінь. Дівчинка в парку фотографується з птахом на руці, а в старому болоті ледь видніється затонулий велосипед. Знайти усі таємниці макету та не пропустити жодної цікавої деталі допоможе квест, який спеціально для цього розробили творці проекту. Розташований музей у розважальному центрі «Блокбастер» на Степана Бандери. Вартість відного квитка для дітей 200 гривень, а для дорослих 250. Додаткова інформація в описі до відео. Ну що ж, тепер ви знаєте.